Живопис на патріотичний лад. У Кропивницькому учні художньої школи пізнають базові основи образотворчого мистецтва. Щоб відшліфувати техніку, змальовують український посуд, вишивку та декор з національними орнаментами. Свої перші серйозні натюрморти діти готуються представити на виставці, після чого малюнки подарують військовим, які боронять рубежі Донбасу. Як малеча відроджує прадавню українську культуру у своїх полотнах, бачив Володимир Іванченко. У туристично-інформаційному центрі починається виїзне заняття з живопису. Під наглядом викладача діти з натури змальовують автентичний український побут. Доволі прості предмети – кераміка, колоски та рушник. Відтворити на полотні експозицію учні повинні максимум за 2 уроки. Такі завдання, пояснюють викладачі, розвивають у дітей образне мислення. Основне завдання натюрморту, щоб діти навчилися знаходити співвідношення форми, тобто порівнювати предмети один з одним. Що більше, що менше, компонувати в аркуші, не сильно великий, не сильно маленький. Потім знову ж таки підбирати кольори і тон. Тон – це характеристика темноти чи світлоти будь-якого предмету чи явища і так далі. Наприклад, ось цей предмет у нас темніший по тону, цей світліший по тону, знайти співвідношення. Натюрморт дітвора малює в різноманітних техніках. Вуляни, наприклад, робота з нотками експресіонізму. Щоб картина вийшла промовистішою, змішує безліч яскравих відтінків. Завдяки барвистим кольорам кераміка не виглядає одноманітно, а набуває емоційного забарвлення, переконана дівчина. На відміну від решти учнів, для малювання використовує акрилові фарби, а замість пензля – мастихін. Просто набираємо фарбу якусь там, яку нам потрібно, і просто малюємо. Або можна, я не знаю, ще не зручно виправляти, наприклад, якщо не подобається слой фарби, можна просто так зробити, якщо вона ще не засохла, і перемалювати зверху. І це, до речі, ще теж плюс акрилу, того, що його можна безкінечно перекривати, і вона типу буде нормально виглядати. А от Катерина поки що в пошуках свого авторського стилю. Дівчинка тільки вступила до 1-го класу художньої школи, тому опановує образотворче мистецтво з нуля. Каже, натюрморти раніше не малювала, тож не всі предмети даються легко. Саме мені було складно, в принципі, напевно, з самим клечиком, тому що я там путалась з кольорами, ну, все таке. І ще я ще буду домальовувати багато малих деталей на полотні, чи що це таке ось. Тому я думаю, що оце буде складно. Тема заняття малечі припала до душі. Малюють натхненно, бо українська культура нині в тренді. Мені подобається малювати патріотично, бо це як частка нашого народу. З цим жили наші предки, і це рідне моє, моя батьківщина. Всі роботи юних художників об'єднають у виставку. На широкий загал у туристично-інформаційному центрі її експонуватимуть до кінця лютого. Протягом лютого, а потім ми плануємо спільно з фотографіями дружин військових і роботи передати хлопцям на передову. Для того, щоб нагадати, що ми їх тут чекаємо, що ми не забули, що Україна наша єдина, і ми обов'язково переможемо, діти про це пам'ятають. А в березні волонтери відвезуть дитячі малюнки в найгарячіші точки фронту. На картинах малеча напише побажання хоробрим українським захисникам. А мрія сьогодні в дітей одна на всіх. Аби тільки швидше закінчилася війна. А ЗСУ назавжди прогнали рашистську погань з нашої держави на російські болота. З вірою в перемогу. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».